Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. Це рубрика, у якій ми говоримо про нові та старі стрічки. Головна їх особливість – вони найкращі. І про сьогоднішній фільм можна сміливо казати – один з найкращих. Бо режисер стрічки – геніальний Квентін Тарантіно. Давайте подивимося. Кримінальне чтиво. Двоє гангстерів Джулс і Вінсент у вільний від вибивання грошей час проводять у філософських бесідах. Головні герої працюють на кримінального авторитета Марселаса Уоллеса. Перша історія розповідає про Вінсента, який наглядав за дружиною свого боса і в одну мить зміг врятувати жінку від передозування наркотиками. Друга історія розповідає про боксера на ім'я Буч Куліч, який так само працює на Марселаса. Бос хоче здати бій і обдурити боксера. Третя історія об'єднує перші дві. Памкі і Хані – це типова парочка грабіжників-невдах. Зараз вони в кафе намагаються зробити спробу пограбування, але Джулс зміг їх зупинити. Незважаючи на те, що Тарантіно роль Джулс спеціально написав для Семюеля Ел Джексона, актор міг її не зіграти. Так як продюсерам дуже сподобалася проба Пола Келдерона на цю роль. Але в підсумку Джексон зіграв Джулс, а Пол виконав роль бармена в барі Марселаса. Цім Рот – це Памкін. Грабіжник-невдаха, що цього разу намагається пограбувати кафе. Джон Траволта у ролі Вінсента Веги, що рятує дружину боса від передозування наркотиками. Ума Турман зіграла Мію Уоллес, дружину гангстера з великої літери, що від нудьги рятується кокаїном. Семюель Ел Джексон виконав роль Джулса Вінфілда, напарника Вінсента за гангстерськими справами. На будівлі, в якій проходить боксерський матч Буча, висять оголошення наступних боїв. Куліч проти Вілсона, Вослер проти Мартінеза. Прізвище боксерів першого бою – це натяк на президентів США – Келвіна Куліджа та Вудро Вілсона. Прізвища боксерів другого бою належать Расселу Вослеру і Джері Мартінезу – друзям Тарантіно, з якими він разом працював в відеопрокаті. Геніальна стрічка «Кримінальне чтиво» отримала премію «Оскар» за кращий сценарій, а також «Золотий глобус» і дві премії «Бафта». Не обійшлося і без золотої пальмової гілки. Давай, говори з нею. Сейчас Колем принесу медицинский справочник. На кой дьявол тебе справочник? Прочесть, я раньше не колол адреналин. Что, вообще ни разу не колол? Повода не было, я с такими долбанутыми не связываюсь, мои друзья контролируют кальций. Неси уже шприц. Принесу, если позволишь. Я, блин, тебя не держу. Так не транди со мной, с ней разговаривай. Давай скорее. Сейчас. Рейтинг всесвітньо відомої стрічки «Кримінальне чтиво» за даними сайту IMDb склав 8,9 бала з 10. А от наша редакція віддає 9,5, бо ця стрічка на них заслуговує. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не дивилися. А якщо вже бачили, прийшов час зробити це ще раз. Та насолодитися абсолютно усім у цьому фільмі – від саундтреків до акторської гри.